часто всі харчові продукти для воїнів АТО. Це гречана каша з м'ясом, перлова каша з м'ясом і фасоля з м'ясом. Продукція роблена в автоклаві, вона довго зберігається і навіть нею користуються наші розвідники. Беруть вхід на 3-4 дні, то вони беруть певну кришку, щоб можна було відкрити, закрити, поїсти трошки і закрити. Банк за раз ти з'їсти, тобто 3-4 рази треба.